Сьогодні 8 серпня 2026 року дозрів кишмиш Джавелін, він же Ара-30, вже всі знають, розуміють. І дозрів він так пізно через те, що у нас були заморозки з 16 квітня по 3 травня. Зараз я покажу вам, як має виглядати, не побоюся, ідеальний сорт, коли він може плодоносити із повністю знищеною основною брунькою із запасних. Це відео не для естетів, бо виглядає не дуже привабливо, а показує, як сорт, наскільки він живучий, наскільки може віддати урожай, прогодувати виноградаря навіть при повному визріванні. Це про те, як кажуть, взула й забула, посадив також, або посадив і прийшов зрізав. Те, що багато задають дачники, початківці, любителі, я не хочу багато втрачати часу на догляд за виноградом. Оце цей сорт. Обробка, підв'язка і навіть тотальне знищення основної бруньки дозволяє отримати врожай і поласувати чудовою ягодою при надранніх термінах дозрівання. Повторюсь, навіть після повного вимерзання, 2 тижні у нас були морози до -5, Джавелін показав врожай і доволі непоганий. Дуже-дуже рідко хто з сортів винограду, перевірених сортів, старих, нових, може досягти цього. Ще раз скажу, не для естетів, не, як завжди, у нас викладені гронки, а те, що виноград вміє із запасних бруньок. Це частина куща, покажу. При повному вимерзанні рідко хто з сортів може таке показати. Ось. Майже з кожного пагона є у нас грона. Не все листя прибираю, бо ось вже його шманають, він вже дозрів, вже набрав цукру. Ну ось навіть в траві лежить, він не тріскається, не лопається, не загнивається. Ну ось дивіться, тут я вже навіть бур'ян прибрав. Розумієте, що прямо на землі лежить. Вон ще там кілька гронків. І набрав і цукру, і жовтого кольору. Ну ось так виглядає, на мою думку, ідеальний сорт, який не потребує занадто багато уваги, який має ультраранні терміни дозрівання, повну безнасінневість, повнішу, перший клас безнасінневості. І дуже гарно відновлюється після наших природних катаклізмів. Це привитий кущ, не пам'ятаю вже на якийсь столовий сорт. Привитий ще 6 років тому, який постійно попадає під заморозки. Постійно, кожен рік. Уже 4-й рік поспіль, і 4-й рік поспіль радує нас врожаєм. Ножа не взяв. Зараз покажу таким варварським способом безнасінність. Ось, якщо бачите. Правда, ось у крупній є маленький м'який рудиментик. Але вже сочний, солодкий і гарний виноград. Ну, я думаю, це входить цей сорт, якщо не перший, так в трійку найкращих безнасінневих сортів, які я вирощував за все своє життя. Надранні терміни
Гарний смак, тоненька шкірка, повна безнасінневість і таке чудове відновлення після заморозків. До речі, вже 4 роки, хай мене захейтять, але вже 4 роки не вкриваю жодного куща на зиму. В цьому році було мінус 25. Тобі ж було мінус 25 взимку кілька ночей. Повне вимерзання виноградника весною з 16 квітня по 3 травня. І ось такий результат показує Джавелін. Рідко що я рекламую і раджу, але Джавелін Чара 30 дуже раджу усім. Тому вирощуйте на здоров'я і солодких вам грон.